З 1 жовтня на заміських дорогах на території всієї України в денний час доби потрібно вмикати фари на транспортних засобах. У зв'язку із скороченням світлового дня та погодніми умовами виникає необхідність у підвищенні видимості автомобіля для пішоходів та інших учасників дорожнього руху. З 1 жовтня по 1 травня включно у всіх транспортних засобів поза населеним пунктом повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, але якщо конструкцію автомобіля вони не передбачені, тоді повинно бути ввімкнене ближнє світло фар. Це правило введено з метою позначення транспортного засобу поза населеним пунктом на автодорогах задля попередження ДТП. Такі дії часто значно допомагають знизити ризики виникнення дорожньо-транспортних пригод. Лейтенант поліції Єлизавета Хотіна каже, водії часто просто забувають вмикати фари, в результаті чого керманичі отримують письмове попередження. Ми попереджаємо водіїв з метою превенції, проводимо профілактичні бесіди, щоб були обаченіші на дорогах. Патрульні закликають не забувати за цю вимогу та дотримуватися інших правил дорожнього руху, щоб ваші поїздки були безпечними.